Насправді дуже раді бувати в Харкові, тим більше, що нас повідомили ще за два дні до того, як ми приїхали, що тут буде абсолютний аншлаг. Ну, тим більше приємно. Рожевий квіт, весняному саду, моя любов, веселий спів, з яким я в світ іду. О, я тебе кохаю, я єдина, я моя, тому коханню не звіріть, аж близько всі моря. Давайте повернемося до теми вашого концерту, так? Найкраще. Яку пісню саме ви вважаєте у себе найкращою? Чи є взагалі такі твори? Сказати, що якась пісня, ми якусь любимо більше, якусь менше, так ми сказати не можемо. Тобто всі пісні достойні того, щоб звучати на концерті, а рейтинговість їхня, що вони саме ці пісні є найкращими, вона все-таки визначається людьми. Тому що ми по багатьох концертах бачимо, як люди реагують, яку вони пісню просять. Ці співи фантастичні, мелодії містичні, за очі голубі, усе тобі. За голос твій співочий, за усміх твій дівочий, що серці будить ріша гучих мрій. Впечатлення дуже яркі, концерт безумно понравився. І що хочеться сказати, отметить, приїхали к нам люди із Львова. Именно культура призвана, украинская культура, она призвана объединить украинский народ в это трудное время. Вот этот вот настрой такой львовский, такой гостеприимный, такой добрый, такой немножко, может быть, чуть, ну, не, я бы не сказала легкомысленный, но что-то такое. Он так вот очень располагающий. Но при этом очень глубокие песни, очень глубокие. Кожному на землі призначена своя місія, і якщо ми можемо в якійсь мірі допомогти комусь, бодай на тих кілька хвилин, відчути якісь позитивні емоції, значить ми це маємо робити. Коли сонце розжарене над містом сіт, і він шарю машин, кругом іде голова, я згадаю про голодних озер блакин, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези. Старенький трамвай, там, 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 там
Відчуття таке, як будто ми були вдома, пробрали мене сльози, спасибі велике, дуже гарний колектив, спасибі велике. Моральний дух піднімається, хорошо ж настроєння, ух, як тобі на цілий день буде на ліце не сходити. Спасибо їм просто і все. Я дивився графік їхній, у них напружений зараз графік, то що вони тут, для мене велика радість. Дякую їм, хлопцям. Коли нам це запропонували, це ми чесно кажучи, ми навіть не обговорювали цього питання. Воно, як знаєте, є такий комп'ютерний вираз за замовчуванням. Ми прийняли рішення і ось ми тут. І будемо раді, щоб ще більше і більше такі акції ми будемо підтримувати і завжди будемо тут відкликатися на перші такі заклики і приїжджати і виступати для тих людей, які захищають нашу Україну. Бажаємо Харкову процвітання, любові і злагоди. Будьте здорові і щасливі!